Ми продовжуємо наш ефір «Або з тебе». Сьогодні у нас гаряча тема затримання Міхаила Саакашвілі, екс-губернатора Одеської області, тому ми постійно моніторимо цю тему і постійно про неї говоримо. Тільки буквально нещодавно завершився брифінг генерального прокурора Юрія Луценка. Він повідомив про певні такі деталі стосовно того, чому був затриманий насправді Міхаїл Саакашвілі, про такий російський слід у цій справі. Тож під час брифінгу у вівторок генеральна прокуратура оприлюднила запис, начебто розмови екс-президента Грузії Міхаїла Саакашвілі і Сергія Курченко, опального олігарха. Перед цим генпрокурор Юрій Луценко заявив, що у Саакашвілі був телефон для зв'язку Саакашвілі та Курченка. Далі було оприлюднено відео, де Саакашвілі начебто домовлявся із ним про співпрацю. Зокрема, Саакашвілі та Курченко домовляються, що узгодять контактних осіб, через яких будуть узгоджувати і далі всі свої майбутні плани і кроки. Далі там йде відеозапис посередників зі сторони Курченка, зі сторони Саакашвілі, які домовляються про певні суми, про те, що Курченко певним чином спонсорує ці мітинги, які відбувалися під радою Теміхо Майдан, який тривав у нас декілька тижнів. І, власне, називались такі суми у 500 тисяч доларів стосовно цього фінансування. Також були розкриті цікаві деталі стосовно перетину кордону. Виявляється, що перетин кордону – це що? Яке влаштували Міхаїла Саакашвілі зі своїми прибічниками на кордоні з Польщею, коштувала Курченко, я так розумію, 300 тисяч доларів. Це було проплачена акція, ну, принаймні, з тих записів, яких ми сьогодні почули на брифінгу. Також була така цікавий момент, так, стосовно того, що представник Курченко питає, чи зміг би Сергій Курченко перетнути кордон таким же чином. І сказали, що так, тільки за більшою сумою, але так, це можливо. Там було ще багато таких цікавих деталей. Ми будемо спостерігати, будемо про це ще повідомляти вам, відстежувати, дивитись і будемо продовжувати цю тему. У нас на місці події є кореспондент наш Аліна Павлюк. Вона зараз там. Я не знаю, чи на зв'язку вона зараз з нами. Ще її немає зв'язку. Андрію, ти слухав брифінг, так? Ну, частково, принаймні частково. Ось, у нас зараз Аліна Павлюк на зв'язку. Аліна, чуєш нас? Так, чую, Андрію. Скажи, будь ласка, що нового там відбувається? Я так розумію, ти знаходишся зараз біля українського дому, де продовжується протистояння силовиків. Так, заблоковували, якої Михайло Саакашвілі, зараз мітингувальники. Отут в цьому протистоянні випали задню зверху машини, які зараз перегалися з кормом і намагалися витягнути Михайло Саакашвілі на вулицю. Що роблять правоохоронці в той же час? Тобто зараз там якраз відбувається сутичка? Так, усі хвилини. Так, що протистояння з газом, з вириванням цих дверей. Зараз ми це бачимо. Ну ось так. Ми бачимо, що машину намагаються розблокувати. Людей стало більше, протестуючих, скажімо так? Протестуючих? Ні, ні. У нас не було правоохоронців, людей більше не стало. Ось, але зараз дуже сильне протистояння, там виривають ці двері. Так. А чи є, знову ж таки, постраждалі в результаті сутичок? Так, є постраждалі. Дуже рукопашні бої, такі міні-рукопашні бої були між правоохоронцями та активістами. Є постраждалі, зараз чоловіку дуже сильно вдарили голову, зараз його відтранспортували в сторону. Чи є на місці події, чи з'явились на місці події політики? Я пам'ятаю, протестуючі вимагали присутності міністрів та депутатів. Чи хтось під'їхав? Я не бачу політиків тут. Мало того, що нікого близько до нас не підпускають, це ті ж обличчя. Так, власне... Саме зараз. Правоохоронці намагаються відтіснити активістів від дверей, але вони дуже-дуже вчепилися сильно в двері, і зараз іде такі рукопашні бої за СМІ. Власне, самого Михаїла Саакашвілі видно на місці, в автомобілі? Ні, поки що не видно, він всередині. Власне, скажімо так, правоохоронці, крім сльозогінного газу, більше нічого не застосовують? Ні, нічого. Не вдаються до більш сильних дій? Дуже-дуже екстрених таких митцях, дуже-дуже рідко. Алін, ти спілкувалася з людьми, так, які там знаходяться? Що вони кажуть? Чому вони прийшли? Яка їх мета?
люди уособлюють Гусок і Михайла просто справедливість. І вони йому дивуються тим, що їм не боліло ті зразі ті влади. І що це остання капля. Затримання Михайла – це остання крапля. І вони виграли проти влади. Вони встановили за імпічмент президента. Ну, ми бачимо на відео зараз сутички біля костьолу, якраз буквально під самими сходами костьолу на Трьохсвятительській. Аліна, дякуємо тобі за інформацію. Будемо тримати з тобою зв'язок. Дякуємо. Там, залишайся там, ми з тобою ще зв'яжемось. Лишайтесь з нами, у нас далі багато важливої цікавої інформації.